в Уминский лес. Вот так тут спевают птахи. Там экопарк будується. Ну, зараз. О. Велика кільцева. Будується. Це торговий центр. Ну, зараз вихідний. Ось от. Сховалась. Тут голуби. Там, ой, це лиска. Ось вона плаває. Ось, а та сховалась десь. Ось тут, а там. Ой, лисок багато, а кряк не бачу я. Вже ласівки прилетіли, ось полетіла. А я там ще. Лисок багато плаває, вже третій, три я от нарахував. А кряків не бачу. Рибалка сидить. І ласівка вже прилетіла, я вже бачу, літає. Yeah.
всі вже жаби квакають. А тут і шпаки літають, мабуть, ці хрущі ловлять. І чорні ці дрозди. Так що тут гарно на природі. Ось правильно, що робили в цьому році, я не бачу. В тому році палили оці, цей очерет. От це перший рік я не бачу, щоб палили. І це правильно. Там висиджують ці крякви всі та інші качки своїх пташенят. Їх і не видно, тому що вони з пташенятами там в цих очеретах йде. По соборні зараз фору пройду. Я перекриваю. Ось мене там буде. Сільрада буде. Тут багато аптек. Точніше, аптека є, і піца, і вдома магазин. Ну і фура. Нова пошта тут недалеко. Тут всі. Лесик. Астрономчик лесик. В оренду здаються оці. Щастя було колись. Готель. Я тепер не знаю, як він називається. Ради. Ось такі квіти в цих вазонах. Дуже гарні, красиво. В тому році красиво тут було і в цьому. Сьогодні відпочиває Сільрада. Субота.
наверное, вышеванное Ярослава Мудрого. А там авиатор вот. Зеленый дверь, тут такие квиты вот продают. Так что бузок квитный. Все. Рак. Що знаходить там? Мабуть, і ціхи. Травневих цих. Хрущів. Да, у нього дзьобик такий великий, так що він. Там знову це. Ой, знайшов. Так, він хрущів шукає. І в траві, всі в газоні. Як вони знаходять їх, я не знаю. Ну, виходить у нього. Ось він. Ось біля Франсуаза. А там епіцентр поставив ось такий теж постамат, безкоштовна доставка.